Подивися на мене і присягнися, що ти нічого не робив. Це були лише думки, але... Може, тобі варто взяти відпустку? Ти про що? Я підступаю дедалі ближче. Я не винен. Вам нічого мені пред'явити. Твої слова не йдуть з моєї голови. Я мрію, щоб її більше не було. Я Клари пальцем не торкнувся! Вдача нині не на вашому боці, правда ж? Особливий злочин.